Можливо, ви захотіли б побачити людей, які дуже довгий час жили у нас в території кафе. Кафе віддало територію для переселенців, там була така шторочка. І за цією шторочкою просто як от у якісь такі воєнні часи стояли коєчки, стояли електроплитки, там були мами з дітками, хтось варив, хтось годував груддю, у когось дитинка кричала, і все це було так, ну, в такому от тимчасовому становищі, яке можна витримати, ну, можливо, ну, не тиждень, але так люди жили місяцями. Можливо, ви хотіли піти до людей, які платять 2, 3, 4 тисячі гривень за квартири. І вони приходять до мене і кажуть, що хазяїн підвищив квартплату, і ми не можемо платити, ми виходимо на асфальт. Де нам жити? Я не можу нічого відповісти, бо я також плачу і також не можу платити за всю квартиру, то я плачу за кімнату, а в іншій кімнаті інша людина з іншими дітьми, родина з Донецька, а я зі старенькою мамою, з дитиною, і у нас загальна кухня, і туалет, і душ, і так от ми живемо. То якщо він сказав, що тут чудові умови для переселенців, то я його запрошую до себе в гості, хай він бере подушку, до мене йде, буде жити в нас у кімнаті. Бо це взагалі це не дуже просто так виживати.